Художники-аматори займають місця, щоб обрати ракурс для створення рисунка. Вперше малюватиме з натурниці художниця-аматор тернополянка Зоряна Олендер. Для мене стало інтригою те, що спробувати себе в тому, щоб намалювати з натурщиці. Я аматорка, почала малювати тільки 3 роки і розумію те, щоб розвиватися, треба пробувати різні техніки. На вечір завітала художниця-аматор Ольга Кулик. Цікаво, швидкі замальовки людей. Необхідно для моторного, запам'ятовування для рук, для навиків, необхідне. Балерина Діана Криву змінює позу через 15 хвилин. Це зловити цю позу, мені здається, тому що не так, як з натури, а те, що тут будуть мінятися пози дуже швидко, і от мені поки що нічого не виходить до кінця зловити позу. Діані Кривус, яка позує для учасників сеансу вечірнього рисунка, 16 років. Дівчина займається балетом з 9 років. У ролі натурниці вперше. Я підтримую цю творчість, мені дуже подобається балет. І чому б ні? Емоції переповнюють, це натхнення. Кожного разу ми запрошуємо нового персонажа, нову особистість. Це чергуємо хлопців та дівчат. Цього разу у нас Діана. Ми спеціально шукали дівчинку, яка займається танцями, щоб балетом класичним, то ще краще. Адже художникам потрібно побачити анатомію людського тіла в динаміці. Вечірній рисунок – це швидкі скетчі. Треба встигнути за ці 15 хвилин вхопити цю позу, намалювати або просто милуватися. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.